Це одна з виборчих дільниць у Великих Бірках. Тут зареєстровано 1107 виборців. За словами голови дільничної комісії Галини Гайдукевич, на 17.00 проголосували майже 50% виборців. Були на дільниці двоє спостерігачів ОБСЄ. Спілкуватися на камеру вони відмовилися. Підприємець із Великих Бірок Ігор Струс розповідає, голосував за зміни у державі. Найбільша проблема в нас – це корупція. Нема поступу вперед через корупцію. Оксана Зотова прийшла на вибори з донечкою Єлизаветою. Надіємося на краще майбутнє, щоб люди не виїжджали за кордон. Я хочу, щоб в нашій країні був мир, спокій, все було добре. На виборчій дільниці у Великобірківській гімназії на 17.00 проголосувало 60% виборців. За словами офіцера Тернопільського райвідділу поліції Михайла Копачівського, порушень громадського порядку зафіксовано не було. На даній території в селі міського типу Великі Бірки будь-яких правопорушень не виявлено щодо виборчого законодавства. Звернення від громадян не поступало. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини.